враховуючи те, що багато людей живуть тут і потребують муніципальних дитячих садків, де навчання дітей безкоштовно, ми купили цей дитячий садок у забудовника, вклали ще гроші для облаштування. І сьогодні цей дитячий садок на 300 місць безкоштовний для кожного мешканця цього району. В 71 мільйон він обійшовся, і ми комплектацію робили, покупали меблі, сучасну техніку, приблизно 75 мільйонів. Ми плануємо наступний крок будувати школу, ми плануємо наступний крок будувати лікарню на Троєщині і зробити дійсно інфраструктуру, яка буде відповідати всім сучасним вимогам. 3 роки тому черга в дитячі садки була приблизно 15 тисяч людей. Сьогодні черга в дитячі садки 5. Якщо ми не втратимо цю динаміку, наше завдання через 2 роки черги в дитячі садки взагалі не повинно бути.